Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події сьогоднішнього дня. Заборона рибальства в Миколаївській області. В управлінні Державного агентства рибного господарства відбулась зустріч з керівниками. Миколаївці та гості міста можуть долучитися до всеукраїнської молитви за мир в Україні та перемогу над агресором. Відбулась прем'єра комедії «Весела родина Фонтанч» за п'єсою Жанна Латраза «Скандал по-французьки». Президент України Петро Порошенко привітав випускників Національного університету оборони України. Які нагороди отримували військові – далі у відеоматеріалі від наших колег з військового телебачення. В Міністерстві оборони відбулася урочиста церемонія випуску слухачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки Національного університету оборони України. Офіцерів привітав президент України. Я щиро вітаю особовий склад університету з черговим випуском слухачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки. Я шаную ваші вірність військовій присязі та відданість українському народові. Я вірю в ваш патріотизм і обіцяю вам всебічну підтримку в благородній справі захисту нашої батьківщини. Полковник Олександр Хімченко та майор Микола Кривоносюк закінчили навчання золотими медалями. Їх нагородили перехідним мечем королеви Великобританії та шаблею часів Богдана Хмельницького. Саме шабля вже більш 20 років зберігається у вашому музеї, а її зменшена копія вручається кращому випускнику. Це є символом тісної співпраці наших країн. Вікторія Кузіна – єдина жінка, яка цьогоріч отримала диплом з відзнакою. Тепер, після закінчення навчання, дуже хоче перевірити набуті знання у зоні АТО. Після закінчення університету я б також хочу поїхати, тому що мені серце кров'ю обливається, коли там гинуть наші солдати, наші офіцери. Тому я думаю, що їм з оперативно-тактичною підготовкою, з нашими знаннями, наша поміч буде потрібна. Міцним чоловічим рукостисканням героя України майора Євгена Межевікіна вітає маленький син. Сам Євген зізнається, що було досить незвично знову сісти за парту. Необычно, нужно перестраиваться, потому что немножечко другие порядки, другие правила. Вот. Ну, в принципе, ну, по большому счету, ничего особенного, но нужно вспоминать, что здесь уже город и далеко, глубоко в тылу. Родина Межевікіна та ще 24 сім'ї випускників та викладачів університету оборони отримали ордери на службове житло. Ми прийняли рішення започаткувати нову практику забезпечення випускників Національного університету оборони України, які направляються для проходження військової служби війська службовим житлом. І вже в цьому році близько 20% випускників, і в першу чергу тих, хто направляються для виконання бойових завдань, отримують ордери на квартири. І я ставлю завдання, щоб за 3-4 роки довести цей показник до 100%, Степан Тимофійович. Також Петро Порошенко передав золоту зірку Героя України Андрія Кизила його вдові та вручив їй ордер на квартиру. Я знаю, що Андрій мріяв про навчання в Національному університеті оборони України і постійно готував себе до цього відповідального кроку. Але, на жаль, доля розпорядилася інакше. Загалом дипломи магістрів отримали 170 випускників. Денис Гойко, Володимир Стройков, військове телебачення. В управлінні Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області відбулась зустріч керівництва з представниками засобів масової інформації. Основною темою стала весняно-літня нерестова кампанія. Основна мета зустрічі – профілактично-роз'яснювальна робота з населенням області, інформування про заходи управління в період нерестової заборони, спільних рибоохоронних рейдах тощо. Тривалість обмеження вилову складає в середньому 10-12 тижнів і різниця залежно від регіону. Весняно-літня нерестова заборона почнеться з 1 квітня 2017 року на Малій річці Інгул. По 30 червня вона буде продовжуватися. На річці Південний Буг заборона почнеться з 5 квітня по 5 червня. 25 червня буде відкрита ділянка від Варварівського мосту до села Голоскове для рибалок-любителів.
Березанський лиман теж буде заборонений починатися 5 квітня по 5 червня. За здійсненням браконьєрського вилову риби сітками та колючими знаряддями лову, електрострумом чи вибухівкою передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. В першому випадку розмір штрафів варіюється від 340 до 850 гривень. У випадку кримінальної відповідальності – від 3400 до 6800 гривень. До речі, за останню добу було відкрито два кримінальні провадження. У нас було два протоколи по 40 тисяч гривень ущерба. Два уголовних діла вже в районі Тілібульського лиману. Тобто вже как бы, достижение того, которое... Я сказав своїм інспекторам, що так держати, щоб це було... Тільки наращували ці об'єми, тому що, не скриваю, хочу обогнати київський рибоохоронний патруль, який за півгода ущерба зробив на 1 200 000 гривень. Управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області звертається до усіх небайдужих. Хочу обратиться через средства масової інформації ко всім неравнодушним гражданам. Помогите совместными усилиями защитить водные биоресурсы Николаевщины. Не допускайте варварского вылова рыбы в период нереста. Не оставайтесь равнодушными к нарушениям рыбоохранного законодательства и в случае выявления фактов браконьерства в водоемах Николаевской области, сообщайте об этом на номер горячей линии Николаевского рыбоохранного патруля. Круглосуточно 0512-43-04-60. Громадськість має можливість разом із інспекторами брати участь в рибоохоронних рейдах, долучатись до встановлення штучних нерестових гнізд. На час дії заборони вилову риби управління кожні 14 діб має звітувати громаді Миколаївщини про ситуацію. Денис Костенко, Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Квітня о 15.00 на Соборній площі. Миколаївці та гості міста можуть долучитися до всеукраїнської молитви за мир в Україні та перемогу над агресором. Я звертаюся до усіх жителів Миколаївщини. 2 квітня з благословення Святейшого Патріарху Київського і всієї України Філарета по всій Україні відбудеться молитва за мир в нашій країні, перемогу над агресором. У Миколаєві о 15.00 на центральній площаді Соборної ми помолимось за Україну. Будемо просити у Господа миру, насамперед у наших серцях, у наших душах, у наших можливостях, у наших кроках. Бо тільки разом ми зможемо досягнути миру в нашій області і державі. Вірю, що звернувшись до Господа єдиним серцем, єдиною душою, єдиними устами, ми отримуємо наснагу витримати усі випробування з гідністю і з радістю потім зустріти воскресшого Христа. Запрошую вас. Пряму трансляцію Соборної дивіться на нашому каналі. А ми продовжуємо випуск новин. 10 дітей на одне місце. Такий конкурс чекає на бажаючих навчатись Миколаївській академії дитячої творчості. Про переваги академії розповіли сьогодні на дні відкритих дверей. Академія дитячої творчості – це експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня, в якому поруч з програмами державного стандарту викладаються предмети художньо-естетичного циклу. А крім того, ті, що сприяють соціальній адаптації учнів. З 1 по 4 клас це буде розвиток творчого мислення дитини, викладається психологом. І з 5 по 11 клас розвиток творчої особистості, теж його тільки психолог. Це дуже допомагає дитині адаптуватися, інтегруватися в середовище, бути соціально адаптованим до сьогодення. У них инклюзивные методы образования, что дает ребенку заложенный в нем потенциал развить, поднять и понять самому ребенку, что же ему в этой жизни нужно. То есть не мы, родители, выбираем, кем он станет, а он, уже закончив школу, поймет, что ему в этой жизни интересно и чем он хочет заниматься. Это самое главное на сегодняшний день. Цього року записують до школи вже в квітні, адже попередні 3 роки показали, що бажаючих вступити до академії більше, ніж навчальних місць. В цьому році ми вперше
вперше робимо таким чином, що тільки сьогодні приймаємо заяви про вступ до першого класу. Тому що у нас вже 3 роки поспіль 10 осіб на одне місце. І ми, ну, дуже важко обирати, всі діти талановиті, всі діти хочуть. І ми в тому році вперше відкрили 4 перших класи, в цьому році теж пропонуємо і прогнозуємо 4 перших класи. Велику увагу в Академії дитячої творчості приділяють дітям з особливими потребами. Ми будуємо ліфт, якщо ви бачили, і вперше в Україні будується містечко майстрів для дітей, в тому числі і з особливими потребами. В день відкритих дверей в спортивній залі школи зібралось чимало батьків з дошкільнятами. Їм розповіли про переваги навчання в закладі та про процедуру прийняття до академії. Гості пройшли по класах та мали можливість поспілкуватись із вчителями та учнями школи. Мы влаживаем в ребенка, как и каждый, наверное, сейчас. Мы ходим на подготовку в школе, мы занимаемся индивидуально. То есть мы готовимся к тому, что ребенок пойдет в эту школу. Потому что на эту школу мы обратили внимание еще когда только гуляли с колясочкой возле нее. Дошкільнятам академія сподобалась. Вони вже навіть визначились, чим будуть тут займатися. Рисовать. Рисовать. Или пить хочу из глины что-нибудь. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 1 квітня відзначається Міжнародний день гумору. До цього дня у міському будинку вчителя відбувся конкурс українського гумору та сатири «Сміхослов». Конкурс «Сміхослов» вже давно став традиційним. 15-й рік поспіль маленькі жартівники змагаються у читанні українських гумористичних творів. Журі обіцяло суворо не судити, адже окрім духу змагань, конкурс має і іншу мету. Привернути увагу до тої кладової, який є в Україні, і ті сатирики, гумористи, які, на жаль, дуже складно пробитися на великий екран. Ми намагаємося привати любов до українського і сатири та гумору через такі конкурси. Є можливість виступити, показати себе, проявити себе, отримати определену таку площадку для свого розвитку і росту, і для того, щоб ми знаємо, що наші чтеці, вони достатньо успішно виступають на обласних, на всеукраїнських таких от форумах. Загалом у конкурсі беруть участь близько 50 учасників з усієї Миколаївщини, віком від 5 до 14 років. Я довго вчила, але потім я знаю, а потім я вивчила і сама знаю. Павло Глазовий, допитливий син. Слухай, тато, син питає, що таке хамили он. Знав колись, тепер не знаю, каже батько Филимон. Дмитра Стратулата можна назвати вже досвідченим учасником подібних змагань. Хлопець неодноразово брав участь у таких конкурсах в рідному селі, тож до цього конкурсу готувався плідно. Одягнений як дід, який приїхав із села, калоші, ковтина, нові валянки і вуса. Мене готувала моя вчителька Білей Людмила Миколаївна. Вона мені дала слова, це було майже місяць назад. Я ходив до неї на канікулах, вона мене якби тренувала, ну і так я виступив. Кожен учасник конкурсу на згадку про участь отримав у подарунок книгу гуморесок, а переможці вибороли прогулянку на катері. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках всеукраїнського проєкту «Серце до серця» відбувся майстер-клас з розпису тілахною «Мехенді». Зібрані кошти будуть направлені на придбання медичного обладнання для Миколаївської обласної дитячої офтальмологічної лікарні. Майстри розповідають, що мистецтво розпису тіла таке ж старовинне, як і самолюдство. З давніх часів малюнки на тілі мали ритуальне значення. Мехенді – безболісний і найбезпечніший спосіб нанесення тимчасового тату. Євгенія – майстер з мехенді, займається цим вже 5 років. Я займаюся мехенді вже більше 5 років. Ізначально я просто рисувала на людях боді-арт. И как бы с этого все началось мое увлечение. Мне было очень интересно понимать, что же хотят люди видеть на себе, какое изображение, чувствовать, что им нравится, и попадать в эту идею, и угадывать, и делать то, что вот, хотел бы человек на себе видеть. А мехенди, оно еще лучше, чем бодиарт, потому что оно
дольше хранится на коже, дольше держится. И человек, соответственно, может проходить с этим рисунком, испытывать радость еще достаточно долго. Сьогодні це мистецтво розповсюджене в всьому світі. Набуває популярності воно і в нашій країні. Адже не потребує великих фінансових вкладень. А також цей спосіб дає можливість протягом життя робити різні розписи, при цьому не завдавати шкоди своєму здоров'ю. В качестве рисования домашнего, если человек хочет просто попробовать, то это достаточно недорогое бюджетное увлечение, потому что можно заказать один конус, он стоит порядка до 50 гривен максимум, вот, и можно заказать себе, и его хватит достаточно надолго. Вот, если же вы занимаетесь этим профессионально, то, конечно, материалы уже берутся более профессиональные, дорогие, и ну, бюджет, конечно, соответственно, увеличивается. Но в качестве домашнего такого увлечения это вполне доступно для каждого. До участі у майстер-класі приєдналися шанувальники розпису «Хной» та найбайдужі городяни. Я увидела репост на странице моей подружки об этом мастер-классе, и мне очень захотелось. Во-первых, мне интересна эта тема, а во-вторых, мне очень приятно, что с помощью этого мастер-класса можно помочь маленьким деткам. Акція «Серце до серця» розпочалась як ініціатива невеликої групи небайдужих людей. Зараз це потужний всеукраїнський благодійний проєкт, що має підтримку влади. Суть этой акции состоит в том, что мы собираем деньги для деток, у которых проблемы со зрением. То есть все деньги, которые будут собраны впоследствии этой акции, будут потрачены на приобретение аппарата для деток, у которых проблемы со зрением, в нашу областную больницу. И в связи с этим один из моментов является мастер-класс. То есть люди, которые интересуются этим, они могут прийти и также пожертвовать денежку деткам. За 10 років існування акції волонтери Миколаївщини зібрали понад 900 тисяч гривень. Денис Костенко, Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Водночас весняними канікулами в бібліотеках Миколаєва розпочинається Всеукраїнський тиждень дитячого читання. З цього приводу в міській центральній бібліотеці для дітей імені Шурикобера і Віктора Хоменка влаштували справжнє свято. Кожна дитина, що читає, має бути щасливою. Це впевнено стверджують співробітники бібліотеки. Саме тому цього року серію заходів, присвячених Дню дитячого читання, відкриває свято під назвою «Начитані та щасливі». Сегодня мы приглашаем наших детей на открытие недели детского чтения. И я должна сказать, что не только сегодня это будет праздник, а в течение всей недели, когда будут проходить школьные каникулы, в детских библиотеках города детей будут ждать интересные программы, батлы, различные интересные конкурсы. У бібліотеці на святі зібрались миколаївські першачки. Дітей зустрічали казкові герої – мудра книжкова фея та запальна Пеппі Довга Панчоха. Це популяризація художньої дитячої літератури. Діти бачать свої успіхи, коли вони відповідають на запитання вікторини. Вони спілкуються з казковими героями, отримують емоційне задоволення. Діти грали та веселились, відповідали на запитання книжкової вікторини, малювали і танцювали. Мені подобався конкурс, де ми тягнули за ленту. Також на гостей чекала і концертна програма з номерами дитячих творчих колективів міста, хореографічної студії «Пірует» міського будинку вчителя та студії вокально-естрадного співу «Сузір'я» обласного будинку дитячої творчості. Усі ці діти також є читачами бібліотеки. Протягом наступного тижня у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шурикобера і Віктора Хоменка відбудеться низка різноманітних заходів. Серед них – зустрічі з миколаївськими письменниками та поетами, майстер-класи, літературні конкурси і вікторини. Співробітники бібліотеки запрошують кожного маленького миколаївця до себе у гості. Організатори впевнені, що саме такий веселий розважальний формат заходів допоможе зробити дітей по-справжньому щасливими. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаїв історичний, Миколаїв сучасний. Таку назву отримала виставка художньої фотографії, яка відбулась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. На ній представлені світлини учасників першого міжнародного фотоконкурсу, який відбувався з 12 липня по 31 серпня 2016 року. Фотографія – це і мистецтво, і хобі, і можливість зупиняти час. На фотовиставці «Миколаїв історичний, Миколаїв сучасний» представлено 38 кращих конкурсних робіт в чотирьох номінаціях – міський пейзаж, архітектура, жанровий портрет та стріт-фотографія. Кожна світлина на свій лад цікава і особлива. Мені показалось, що це дуже прекрасна виставка. Тут багато совершенно різних робіт, які викликають змішані почуття від радості до задумчивості. Ініціатором проведення виставки є фотограф Анатолій Спиця. Саме він хотів, щоб про талановитих фотографів-аматорів, які люблять своє місто і свою справу, дізналися якомога більше миколаївців. Чоловік говорить, люди, котрі представляють на цій виставці свої роботи, не є професіоналами, але їх світлини зроблені професійно. Ціль виставки навіть не одна, а дві. Перша – це показати Миколаїв зі сторони той, яку не бачили інші, і показати авторів, які вміють добре знімати, але о них ніхто або мало людей знає. В організації виставки Анатолію допомогли Миколаївська міська організація Національної спілки фотохудожників України, Миколаївський обласний благодійний фонд «Тиндиго» та Миколаївська міська рада. Серед журі конкурсу був Андрій Слива. Він говорить, що відібрати найкращі фотографії було дуже важко, адже кожна робота унікальна і неповторна. У жюри завжди бувають сложності при виборі, ну, тобто, одного чоловіка одне мнення, другого другого, тобто, ну, немножечко, ну, ми поспорили, але це ніяк не повлияло на результат. Тобто, в общем-то, ми прийшли к єдиному мнению насчет победивших робот. На виставці відбулось нагородження переможців фотоконкурсу в чотирьох номінаціях. Вулична фотографія – перемогу отримав Євген Гоманюк, жанровий портрет – Кирило Ахтимович, архітектура та елементи – Константин Хребтенко, а найкращим в номінації пейзаж став Вадим Федорів. Його робота «Постамент» привернула увагу багатьох гостей виставки, адже вона є звиттям минулого та теперішнього, світла і тіні, радості та смутку. Оскільки попало сонце в кадр удачно, ну, в общем, вийшло так, що, мабуть, ці фотографії символізують. Ну, вообще она очень много символизирует, но она все-таки символизирует какой-то раскол, какую-то трагедию, потому что часть фотографии, в общем-то, черная, это типа темной стороны, часть фотографии светлая. Миколаївські фотохудожники порушили проблеми поколінь і збереження культурної спадщини. Вони розповіли історії, які трапляються з мешканцями нашого міста в повсякденному житті. Виставка експонуватиметься до 14 квітня, тому кожен бажаючий має змогу насолодитись візуальним артом. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському академічному художньо-російсько-драматичному театрі відбулась прем'єра комедії «Весела родина Фонтанш» за п'єсою Жана Летраза «Скандал по-французьки». Це перша робота молодого режисера в стінах цього театру. Работал я сравнительно недолго и работал актером. Я когда-то заканчивал театральное училище до университета, и так вышло, что я работал здесь артистом. До этого я уже делал другие спектакли, но спектакли такого рода еще не делал. Ну, когда вы посмотрите, вы поймете, что спектакль, ну, как бы немного другого жанра, чем мы привыкли видеть. Вот. Я надеюсь, что вам понравится и всем понравится. Взявшись за досить таки складну форму, адже за змістом п'єса ближче до фарсу, ніж до комедії, творчий колектив поринув у тяжкий і насичений процес відточування. А це довгі та виснажливі репетиції. Зі слів режисера, він далеко відійшов від оригіналу. Якщо говорити про п'єсу, то вона доволі буржуазна. Ну, тобто вона предполагає бит. Ми від биту збавились зовсім. Ми спробували докопаться до жанра в чистом виде. Это экспериментальная работа нашего театра. Эксперимент заключается в том, что очень необычную форму для работы артистов на сцене нашел режиссер, я так понимаю, совместно с художником, режиссер Павел Гатилов, художник Елена Рыкусова. Очень оригинальные костюмы, очень оригинальная сценография. Два дебютанта одновременно. Дебютант-режиссер, это его первая работа для взрослого зрителя. В свое время он поставил сказочку для детей под названием «Трям здравствуйте» для взрослого зрителя. Первая работа и первая работа в качестве художника-сценографа нашего молодого художника Елены Рыкусовой.
Через 5 хвилин пролунає третій дзвоник і розпочнеться прем'єра. А поки глядачі займають свої місця, робітники театру переживають хвилюючі моменти. Зараз у нас дуже хвилюючий момент. Как всегда в жизни театра, премьера – это необычное состояние души, необычное состояние нервной системы, мы все волнуемся. Нарешті очікуваний початок. У театральному середовищі не прийнято вітати з прем'єрою, доки вона не відбулась. Отже, вітаємо. Глядач прийняв постановку на ура. А ті шанувальники театрального мистецтва, які не відвідали прем'єру, зможуть подивитися виставу протягом цього сезону. Денис Костенко, Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемося понеділок. Гарних вам вихідних!